Ранок шоу «Мерчевіна». Ми продовжуємо шукати відповіді на питання, як зробити так, щоб історія нас не роз'єднувала, і що нам, де знайти тих лідерів, де знайти ті точки, які б нас об'єднували. Перед рекламою ми обіцяли надати слово пану Борису. Давайте ще раз нагадаємо, хто це. Голова Всеукраїнської асоціації євреїв, колишніх в'язнів гетто та німецьких концтаборів. Пане Борисе, ми розуміємо, до чого призводить, чутно мене добре? До чого призводить ось така радикальність в поглядах, так? Ви на собі це безпосередньо відчули, зокрема ось ті жахіття історії. Скажіть, будь ласка, що зараз сучасній Україні, лідерам України, потрібно зробити для того, аби, по-перше, це ніколи не повторилось, а по-друге, щоб не було ось таких жахливих проявів, які ми зараз, на жаль, спостерігаємо? Я начал с того, что как жертва Холокоста мне стыдно за то, что 80 лет спустя после войны, такой страшной войны, проводят такие марши. Я не только жертва Холокоста, и во время этой войны погиб мой отец. Сгорел, погиб в бою, сгорел в танке мой дядя. И мы остались живы, потому что Красная Советская Армия нас освободила, и не только нас, а вместе с антигитлеровской коалицией освободили мир, Европу от нацизма. Поэтому... Но второе, я историк. Я до 2004 года работал ведущим научным сотрудником в Институте мировой экономики и международных отношений. О Холокосте я собрал очень много материала и опубликовал 6 больших книг у нас в Украине. И в Германии 2 большие книги, и в Англии 3 большие книги. 2 я принес, и сейчас подарю тому, кому это интересно. К чему я веду? Я прекрасно начитан по проблемам Холокоста. И для нас это болезненные вопросы. Для меня особо болезненно, потому что нашу семью... спасла от гибели украинская семья Самбурских. Килина Самбурская, Пилип Самбурский и их дочь, мамина подруга Аня Самбурская. Яд Вашем присудил им звание праведников народа мира. С этой внучкой, которая еще в Шаргороде живет, мы в очень хороших, близких отношениях и прочем. Но я говорю, что я историк, и поэтому много читал о проблемах Холокоста. И, господин Ильенко, целая куча людей в Германии, во Франции, в Канаде, в Швеции и в некоторых других странах, в Польше, очень пытаются и во Франции честно разобраться с проблемами Холокоста. И почему-то очень много пишут о антиеврейских акциях наших представителей нашей Украины. Если хотите, я могу дать вам целую кучу библиографий. Немецкий ученый написал большую книжку, где привел примеры в 24 странах Европы, такие же самые, или, может быть, не так жестоко и не так коварно относились свои люди к своим соседям, евреям. Это было в нашей истории. Я пишу об этом. И дай Боже, не дай Боже, чтобы это повторилось. И все это началось со слов нетерпения,
со слов злости, и все это началось с этих маршей. Поэтому, когда я смотрел ваши марши свободы, мне становилось плохо. Когда я смотрел этот марш, вышиванки и прочее, я прекрасно знаю, чем, к чему приводят эти марши. Об этом так много написали замечательные ученые. И об этом так хорошо пишет Ярослав Грицак, наш украинский ученый. Прекрасная его первая статья в журнале «И» об антиеврейских акциях украинцев. Прекрасно в своих работах пишет он это. И как один из выводов у него есть, я об этом пишу в своих статьях и прочее, цитирую его, что эти люди хотели построить Украину, но Украина только для украинцев, Украина Юденфрай, без евреев, без поляков, без русских. Поэтому моя реакция на это. Это первое. И второе. Я говорил, что мне не очень нравятся такие сборища. По той причине, что, и я с вами полностью согласен, проблемами науки должны заниматься ученые. Политики пусть занимаются своими другими. Пусть они создадут такую жизнь, чтобы не стыдно было жить в этой стране. И чтобы эта жизнь была такая, чтобы она не вызвала неприязнь одних к другим, и чтобы это не вызвало повторение того, что уже было в нашей истории. Вот поэтому я пришел сюда. И, к сожалению, я смотрю на мир и на события в нашей стране с некоторой долей пессимизма. Пане Андрію, так, напевно, до вас була репліка. Так, це дійсно, я погоджуюся, що можна оплески. Я ставлюся і до вашого віку, і до вашої життєвої долі. Тому і мудрості. Ми якби трошки в цій ситуації, ну, оскільки... Вибачте, гучніше просто. Так, я намагаюся, так. Але я багато чого ви сказали, з чим я можу погодитись, але деякі речі я категорично не можу погодитись. Тому що коли ви кажете, що ті люди, які боролися, наголошую, за незалежну Україну, вони боролися за Україну, як ви сказали, без євреїв, без поляків і так далі, на жаль, це неправда. Тому що якщо ми візьмемо ідеологію тих людей, які створювали українську повстанську армію, де, до речі, було дуже багато євреїв, наприклад, лікарів, тих людей, які, як Роман Шухевич, чия родина рятувала, от ви розповідали про сім'ю, яка врятувала вашу сім'ю українську, сім'я Романа Шухевича, командира УПА, врятувала єврейську дівчинку від Голокосту. І ви знаєте, от мені здається, що кожен народ має право на своїх героїв, і кожен народ має право на свою державу, і на свою історичну пам'ять. Як це мають право євреї, які вшановують своїх жертв Голокосту? І я вважаю, що це була жахлива, страшна трагедія в історії людства, Голокост, але і Голодомор. Це була страшна трагедія українського народу. І, на жаль, на превеликий, держава Ізраїль не визнає Голокост геноцидом українського народу. Мені б дуже хотілося, щоб це змінилося. І я хочу сказати, що той страшний, абсолютно нелюдський час, який пережили і українці, і євреї, і всі представники інших народів, вони сьогодні нас врятує тільки одне, тільки правда. От якщо ми будемо говорити правду, вона нас врятує. Якщо ми будемо говорити радянськими пропагандистськими міфами, що українець, який бореться за незалежну Україну, дорівнює фашист і антисеміт, це неправда. Тому що в усіх абсолютно, от в скрізь країнах Європи, де була німецька окупація, нацистська окупація, був певний відсоток людей, які були ідейними там прислужниками, колаборантами, які брали участь в злочинах, в переслідуваннях євреїв і так далі. Це було в кожній країні, де прийшла німецька окупація, і в Польщі, і в Франції, і в будь-якій іншій. І, на жаль, це було і в Україні. Але ототожнювати це з українським визвольним рухом, Степан Бандера всю війну майже просидів в німецькому концтаборі. Його братів Степана Бандери вбили в німецькому концтаборі.
Ярослав Стецько, про якого вже сьогодні згадували, він був в німецькому концтаборі. І говорити, що ці люди, от ми вийдемо зараз в центр Києва, біля оперного театру стоїть дошка Дмитру Мирону Орлику, командиру ОУН на східноукраїнських землях, його вбило гестапо біля оперного театру. І тому говорити про те, що всі ці люди, вони були колаборантами, вони боролися за незалежну Україну. Так само, як, наприклад, Менахем Бегін, герой Ізраїля, потім прем'єр-міністр Ізраїля і лауреат Нобелівської премії миру, він під час Другої світової війни був лідером бойової організації Іргун, яка боролася з британською адміністрацією Палестини в той час, коли йшла війна з Гітлером. Але це не означає, що він не герой Ізраїлю. Це людина, яка боролася за незалежний Ізраїль. Тому от, коли буде рівні умови для всіх і правда, от правда нас об'єднає. Бо я розумію, що ми маємо засудити Гітлера, його страшні злочини проти євреїв, проти всіх інших народів. Але ми маємо засудити і Сталіна. Тому що я ще раз кажу, Сталін – це таке ж саме зло і такий же злочинець. А може і більший, тому що українців він був більше, ніж Гітлер. Це факт. Тому що, якщо ми подивимося, скільки Сталін вбив під час трьох голодоморів, в тому числі післявоєнного голодомору в 46-47 році, то він зробив Україні дуже багато зла. І ми повинні це пам'ятати. Я повністю з вами согласен, що правда повинна бути. І якщо б вона була правда, у нас сьогодні не було б, може бути, такого розговору. Но не правди. А учені цим займаються. Політики не читають те, що вони говорять. Коли приїжджав із Германії молодий чоловік з докладом о Бандері, какую организацию, как вы встречали его? Давайте я расскажу. А надо, вы же не дали ему возможность нигде выступить в Украине, хотя приглашали. В посольстве Немеччины, а у посольства вы организовали такой демарш. А надо было просто послушать его и выставить нашего представителя. И это был бы нормальный разговор нормальных людей. Тогда правда. Но если у меня свое мнение, а вы не даете мне возможность высказать это мнение, вы говорите то, что мне все это известно, только для того, чтобы сейчас по телевизору услыхали ваши слова. Я привел слова Ярослава Грицака, прекрасного украинского ученого. Читайте внимательно. В свое время он написал очень небольшую статью. И смысл такой, что Украина идет в Европу, все остальные страны бывшего соцлагеря, которые тоже шли в Европу, они признали свои ошибки. У нас тоже были. Во всех странах коллаборация была такая. И он очень мягко сказал. Мы, львовяне, должны об этом первые сказать. Маленькая статья. В интернете есть это все. После этого было столько много откликов. Ты запроданец. Ты такой, ты сякой. Буквально чуть ли не матом. У него статья такая, а отзывов громаднейшее количество. Это никуда не годится. Зрозуміло. Во всех странах признают, что да, было в нашей истории темные пятна. И говорят об этом. Ничего страшного в этом нет, потому что это было уже 80 лет тому назад. Позиція зрозуміла, пане Борисе. Дякуємо ще раз дуже. Як примиритися з історією? Напевно, це питання, пане Микола, пане Антоне, до вас по черзі. Я, ви знаєте, от, треба, ми кажемо, що ми не історики, ми не маємо розмірковувати. От просте питання. От ми говоримо закінчення Другої світової війни. Друга світова війна почалася 1 вересня 1939 року і закінчилася 2 вересня 1945. Дата 8 травня – це дата капітуляції фашистської Німеччини, яку відзначали в Європі, і ми завжди, от, всю нашу історію, я зараз не кажу про там, те, що було до 91-го року, я вважаю, що це може бути темою окремої дискусії там, про декомунізацію і так далі. Але те, що було з 91-го року по 2014-й, ми поважали дату 8 травня, те, що святкували в Європі. У нас День скорботи завжди був
Тобто Велика Вітчизняна війна – це 22 червня 41-го, 9 травня. І для нашого народу День скорботи – це було 22 червня, тому що це початок страшної війни, яка коштувала мільйони життів і фактично зруйновану країну. Якщо ми говоримо про те, що нас може об'єднувати, то я з повагою до всіх ставлюся. Але те, що в УПА не було гасла «Україна для українців», це неправда, тому що ідеолог УПА – це пан Данцов. У нього чітко записано «Україна для українців». Якщо ми говоримо про те, що нас може об'єднувати, ми маємо поважати те, як живуть. Тобто з 39-го року по 41-й на Західній Україні було зовсім інше життя. І коли люди не хотіли жити в Радянському Союзі, радянська влада відносилася до них відповідно. І це потрібно розуміти, і це величезні трагедії людських життів, якої б ідеології ці люди не притримувалися. Але ми з 91-го року по 2014-й на Західній Україні шанували Бандеру, Шухевича і так далі, але не заважали в іншій частині країни, тобто на Південному Сході, в центрі країни, святкувати 9 травня, шанувати дійсних героїв. Якщо ми будемо таким чином відноситися, на сьогоднішній день, пані Ірина, ви нічого не змінили, якщо говорити з попередньою владою. Якщо говорити про те, що відбувалося в країні з 14 по 19, те, що ви обіцяли на виборах, абсолютно нічого не змінилося, тому що одна частина країни примушує іншу частину країни жити по-іншому. І коли в Одесу, мою рідну Одесу, приїжджають абсолютно чужі люди і розповідають, що Одеса – це бандерівське місто, ну для мене це, ви знаєте, я хвилююся, тому що я живу в Україні все своє життя. Я голосував за незалежність, але я голосував за незалежність, коли ми дійсно різноманітна країна, коли ми багатонаціональна країна, коли ми багатомовна країна. А коли нам з 14-го року розповідають, і на сьогоднішній день будь-який продавець в будь-якому магазині заплатить штраф, якщо він буде розмовляти з покупцем російською мовою, це абсолютно ненормально. І дуже багато можна таких прикладів привести. Ми маємо, якщо ми говоримо про об'єднання, об'єднання – це велика, сильна Україна. Дійсно незалежна, по-справжньому незалежна, економічно сильна. От і поважаючи іншу точку зору. От я ніколи не спілкувався з керівником Інституту національної пам'яті, але те, що я бачив з екранів телевізору, його вислови, і те, що він говорить, ну, скажімо, поза екраном, це абсолютно, ну, як на мене, нормальна людина, яка схильна до дискусії. Але те, що я бачив телевізорів в офіційних промовах, це не можна сприйняти нормальному громадянину України, який дійсно любить свою державу. Пане Антоне, скажіть, будь ласка, от те, на чому заакцентував увагу пан Микола Скорик, чому з кожним роком ось це протистояння, вибачте, між 8 і 9 травням чим більше загострюється. А політики на цьому, як ви розумієте, вони просто не сидять там, склавши руки. Вони на цьому добряче спекулюють, тому що є, зазвичай, умовно, два табори. Один підтримує 8, інший 9, умовно кажучи. Ну, от коли вони заполишать людей в спокої, і як розібратися от саме з цією історією, скажіть, будь ласка, при всій повазі до політиків, але, на жаль, ця проблема є. Ну, я думаю, що от те політизація, про яку ви говорите, вона дається в знаки. От, до речі, пан Микола сказав про начебто відрізняється позиція, справа в тому, що, як правило, в кулуарах мені цікаво ставити запитання, як люди думають, чому люди вважають так чи інакше, і позиція моя не відрізняється. От, наприклад, ви кажете про Велику Отечественну війну. Я поважаю право людей шанувати... А в законодавстві цього немає. Це є в законодавстві. Ви змінили 9 травня на перемогу у Великій Вітчизняній війні, на перемогу у Другій світовій. По-перше, хочу підкреслити вам, що я нічого не міняв. Це прерогатива законодавчого органу. Почитайте закон. Перемога над нацизмом. Перемога над нацизмом у Другій світовій війні. Давайте, пане Антоне, перемога у Другій світовій війні. Почитайте закон. Давайте, над нацизмом, це правда, я також перевірив. Давайте пану Антону дамо змогу завершити. Про перемогу. Я просто нічого не змінював, бо в 2015 році навіть не до виконавчої влади не мав ніякого відношення, тим паче не до законодавчої, яка встановлює подібні речі. Другий важливий нюанс. Ми маємо бути послідовними і чесними перед собою. От, наприклад, була дискусія про Сталіна. Давайте будемо чесними. Свіже опитування, яке сьогодні ми демонстрували. 62% людей, 62% в усіх областях, в усіх, Південь, Схід, вважає, що Сталін негативний персонаж для української історії. 62%. І навіть на Сході і Півдні
понад 30% вважають, що в кращому випадку він суперечливий. І позитивний, і негативний. Так вважає більшість завжди. Так вважає, нічого не змінилося. Так вважає більшість. З дуже простої про причини. Ну, я, до речі, розумію, ну, от, пан Андрій поставив пану Олександру запитання, точніше, пан Олександр поставив пану Андрію запитання про тероризм. Очевидно, що пан Олександр, Олександр Сталіно-Ленінович не може, зрозумів причин. Не умнічайте. Перепрошую? Я ще раз говорю, не умнічайте по іменам і фамілії. Ні, я розумію. Давайте говорити по ділу. Ви ж сідовласий вже дядя. Я говорю по ділу, ну, з дуже простим. Давайте по-нормально розговорюємо. Це частина сімейної історії. Це дуже важко і болісно сприймати, коли є частина традиції, так я вам яка отвечу. Стається... Значить, смотрите. Так, прошу. Вам отвечу, чтобы вы немножко понимали, о чем идет речь. Значит, когда я спросил у своей бабушки, почему именно так назвали отца, она говорит, это страх, который тогда преобладал среди людей, потому что репрессии, потому что в Ржищеве, где она проживала, соседский ребенок одел пионерский галстук на козу, и отца вечером забрали и больше никогда не видели. Поэтому, когда вы тут рассказываете о том, что нужно кого-то там из-за Сталина Леновича и так далее, поэтому вот послушайте меня, я вам скажу дальше. Смотрите, у вас у каждого своя правда. У Андрея Ильенко своя правда. У вас своя правда. А я вам скажу, что если говорить о правде, она вся изнасилована разными режимами. Вот вы говорите, Сталин уничтожил количество такой-то людей. Так. А времена какие тогда были? Давайте посмотрим. В США сколько людей уничтожено аборигенов, местных индейцев? Говорят, до 90 миллионов, читаем статистику в соцмережах. Дальше. Мы говорим сейчас, давайте коснемся про те колонии, которые были под Великобританией, Португалией, Данией. Что происходило там? Что так, с африканскими странами происходило? Ну, поэтому, смотрите, ряд. Всех Сталин, нужно Гитлер. Наказывать или же всех простить. Правильно? Мы относимся к христианам православным. У нас ключевые вещи для того, чтобы примирить людей, есть простая вещь. Человек прощает, и тогда только он прощен. Если мы хотим перевернуть страницу, не навязывайте вот это, давайте друг другу простим то, что было, и больше к этому не возвращаемся, как на исповеди. Один раз исповедался один грехом этим, два раза Господь говорит, мне это не исповедуй. Поэтому, когда мы один раз перевернем эту страницу, мы к ней больше возвращаться не будем. Вот это будет правильно. А не рассказывать о том, вот эта правда у нас такая, а вот эта правда у нас такая. Готовы все перевернуть. Понимаете, о чем я говорю? Александр, поэтому мое отчество не трогайте. Александр, чему я не, вам это, ваш... не вам говорить про принадлежность мою по отчеству. Не, почекайте. Вибачте, послухайте мене, будь ласка. Почекайте, будь ласка. Да. Я сказав, що особиста історія родини, яка закарбована теперь навіть в імені, має правди. Значення. І того, ваша історія, яку ви сказали, насправді том, дуже корисна для всіх, хто це говорить. Партія Свободи говорить, що євреї ніяким образом, або там поляк, або ще хтось, не касається вашої ідеології. В 2000-х годах в Ютубі кожен чоловік зараз може зайти і подивитися. Ваш руководитель, Олег Технебок. Ну, это правда или нет? Скажите, это правда или нет? Правда. Я открываю в Ютубе сейчас, и вот можно тут на экран вывести, где он конкретно говорит про жидов, про москалів, про поляків. Вот что он говорит, конкретно уничтожать. На это все на фоне палатки. Зараз буде судовий возле... позов про Сащену. Ну дивіться, давайте ще раз. Дивіться, я вас прошу. Я от, пане, ну давайте ще раз. Значить, депутат, ну, щоб без судових ПЗЖ. Позовів. Значить, дивіться. Ви сразу мене пугаєте судовими позовами. Слухайте. Давайте в Ютуб зайдемо і посмотримо. Я поясню вам тоді буде друга конкретно правда. Це змонтоване відео, де, до речі, нема то, що ви говорите там, про уничтоження, навіть там нема цього. Значить, є рішення вами, не тільки всіх українських судів, є рішення німецького суду декілька років назад. Ви знаєте, як в Німеччині ставляться до нацизму і до всіх цих речей. Так от рішення суду, яке визнає, що газетська німецька газета Süddeutsche Zeitung, яка написала от подібне те, що ви сказали, її змусили виправдатися і написати я, спростування. До речі, підтвержу, бо я також читав новину. Добре. Вибачте, будь ласка, давайте далі реклама факти на НТН і повертаємось до прямого ефіру. Залишайтесь.